When I popped off, then you go gave me just a little bit of la cha, baby, so cool. Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми знаходимося на полі, де посаджена малинка John Jay. Ось така малинка, садилася минулої осені. Ось. Сама малинка проросла гарненько, прийнялась більш-менш нормально. Ось так ми фрезеруємо молоду малинку. Саджанці брали свої, якби, ну, саджанцями довольні, бачите. Там нам не вистачило, по-моєму, 1500 чи 6, то ми докупились. А так, в принципі, вистачило своїх саджанців. Ось так, думали просто просапати рядочки, а міжрядя викосити мульчером, але вирішили все-таки пройти фрезою, так як фреза є фреза. Ти пройшов два рази, чи раз, ну, на даний момент потрібно проходити два рази, бо міжрядя широкі, за один раз не забирає. Ось, а так пройшов міжрядя фрезою і забувся про буряни. Ось тут видно, що пройшов два рази. Ось раз, і ось такий кусочок ось. Бачите, не забрав пів метра минулого разу. Ось як вона розростеться, буде хватати одного разу пройти. Ось видно. Ось так ми обробляємо малинку. Ось рядочки вже просапані. Ось такий цього року невеличкий врожай ми зберемо. Навіть ось ті, що просто проросли. Ось видно, тут буде цвіт, ось тут буде. Ось вже. Вже робиться квіточка і зверху теж і квітка. Ось в планах цього року відбити всі затрати, які були понесені минулого року на посадку цієї малини. Кому цікаво, як доглядати за малинкою, як правильно її підживлювати, як правильно кропити від хвороб, від різних комах, ось шкідників, підписуйтесь на канал. Ми будемо час від часу знімати для вас відео, показувати, розказувати. Буду робити огляд тих чи інших сортів і давати свої поради, які ми провірили на своїй практиці. Також буду розказувати врожайність на наших землях, тому що воно, ну, не відповідає тому, що пишуть в інтернеті. Врожайність зовсім інша. Ось, кого це все цікавить, підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео, може комусь щось і пригодиться. Всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la cha. Baby so cold, he from the north.